вищої. Це все українська акція, започаткована того року в Києві. Це забіг в пам'ять хлопців, які вже не зможуть пробігти, які загинули в цій неоголошеній війні. Кожна людина, де би вона не знаходилася, якщо вона вважає, що вона може пробігти за хлопців, яких немає, вона біжить, кидає в Фейсбук хештег «Вшануй», фотографію, як він пробіг. Дуже багато друзів в мене загинуло на цій війні російсько-українській, і тому вшанувати їхню пам'ять вирішив прийти сьогодні. Ну, бігти не можу, як інвалід війни, але пройтися, пройдуся в пам'ять загиблих. Мого брата загинув хресний, і наш тато дуже просив, і ми бігли разом всі. Дякуємо вам!